Військові країни-агресора не припиняють тероризувати мирне населення регіону. Окупанти ведуть обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії, застосовують ракетні атаки. 18 липня під ворожі удари потрапили населені пункти Золочів, Морозова долина, Шестаково, Старий Салтів, Циркуни та територія Чугуївської громади. В результаті пошкоджені житлові будинки мирних громадян, господарчі приміщення, медичний заклад, палало більше 20 гектарів посівних угідь. Працівники слідчо-оперативних груп та експерти-криміналісти опрацювали 25 фактів руйнувань помешкань та інших об'єктів на території регіону внаслідок обстрілів та пожеж.